І все це напередодні великодніх і травневих свят, коли в українців з'являються додаткові вихідні. І хоча лікарі просять не забувати, що пандемія нікуди не зникла, у найжвавіших туристичних точках вже почали готуватися до напливу людей. Що, де і коли відкриється, знають наші кореспонденти. Громадський транспорт за спецперепустками, на дорогах затори. Школярі на дистанційному навчанні, а батьки у квесті, куди ж подіти дітей у робочі дні. Та напередодні Великодня Україною прокотилася звістка. Область за областю почали виходити з локдаунів. З червоного кольору одразу в жовтий перефарбували Одеську. Туристів готові приймати і розкішні ресторани, і вуличні продавці гарячої кукурудзи. Утім, ажіотажу, як торік, в Одесі не чекають. Бо цієї холодної весни частина українців відпочиватиме за кордоном. Проте, кажуть, людей усе одно приїде багато. Перезавантажитися. Карантин многих людей вводит в какие-то депрессивные такие состояния, а море, оно всегда дает возможность все-таки обнулиться, как говорят у нас в Одессе, и получить новые яркие положительные эмоции. А от Прикарпаття вже два тижні, як пожовтіло. Святкові приготування в розпалі, і про карантин, здається, всі забули. Прикарпаття славиться великодніми святкуваннями. Тут традиції дотримуються масово. Торік на Пасху вхід до храму був обмежений. Цьогоріч ситуація кардинально інша. Крім дистанції та маски, жодних інших вимог. Кожне богослужіння згідно розпорядку буде відбуватися. І кожна людина має повне право і повний доступ. Травневі свята – це ще й туристичний потік. У цьому невеличкому готелі Івано-Франківська вже половина номерів заброньовані. Приїжджають до родичів, до друзів, багато вихідних і зупиняються, як правило, в готелі. Червоний Львів попередньо на замку аж до 5 травня. Ми відмовляємося від масових подій, зважаючи на карантинні обмеження. Ми так само відмовляємося від традиційного великоднього ярмарку. А ще у Львові новація від священників. Освяти Пасху сам. Під час цієї онлайн-трансляції ми можемо взяти воду і самостійно освятити фактично ті страви в нашому великодньому кошику, щоб не нашкодити нікому. Київ залишається у невизначеності. Прогнози оптимістичні. Столиці пророкують стрибок із червоної зони в жовту, але... У нас йде показники зниження по первинне виявленню, по госпіталізації, але по літальності і по важким випадкам, саме з реанімаційні ліжка, вони сьогодні надзвичайно завантажені. Нині в червоній зоні трохи менше, ніж половина України. Влада закликає утримуватися від відпочинку у великих компаніях. Ірина Баглай, Андрій Анастасов, Жанна Дудчак, Христина Гашенко, телеканал «Інтер».